Це відео було знято і змонтовано раніше, тому якість монтажу та звуку може відрізнятись. Приємного перегляду. Ця історія відбувалася приблизно у період ХХ століття, у роки з 1950 по 1960. Маяк, про якого йдеться розмова, стоїть на віддаленому березі. Його білі стіни потемніли від вітрів та сильних штормів, а лампа давно згасла. Відстань між ним та світом здається нескінченною. І жоден живий не підходить до нього без великої потреби. Але ті, хто працював на ньому, знають, що з ним пов'язана реально дивна і моторошна історія. У 1940-х роках тут працював доглядач на ім'я Джонатан Міллер. Він був першим, хто почав помічати дивні явища, що відбувались уночі. Спочатку це були ледь чутні шепоти, які здавались звуками вітру, що гуляє між каменями. Однак через кілька ночей ці шепоти стали чіткішими і звучали все голосніше. Вони кликали його. І щоночі Джонатан чув цей поклик. Вони наче запрошували його піднятися на саму верхівку маяка. Джонатан вирішив дізнатися, що це за голоси. І кожного разу, коли доглядач наважувався піднятися, досліджуючи джерело голосів, він знаходив тільки темряву та порожнечу. Ніхто не з'являвся на верхівці. І тоді він відчув, що це чимось схоже на холодний погляд невидимих очей, який слідкує за ним. Згодом голоси стали ще нав'язливішими і не давали йому спокою. Не витримавши, Джонатан покинув маяк, не попередивши нікого, і більше ніколи туди не повернувся. Історія повторювалася з кожним новим доглядачем. Всі вони чули голоси і, не витримавши жаху, залишали маяк. Після кількох років, у 1950-х, місце було остаточно покинуто. Місцеві жителі та рибалки все ще говорять про дивні тіні і голоси, що можна почути на острові вночі. Ніхто не наважується підійти близько до маяка. І до сьогодні, коли туман опускається на острів, кажуть, що можна почути цей клич з темряви, який чекає на наступного, хто зважиться
піднятися на вершину маяка. Чи справді там відбувалося щось загадкове? Чи це просто вигадана історія і старі легенди, що лякають людей? Можливо, це лише вітер гуляє між стінами цього маяка. А може хтось або щось і справді чекає там у темряві. Але все одно у кожній історії є доля правди. Але як би там не було, маяк досі стоїть, покинутий і мовчазний. Та чи пов'язана ця історія з тим, що у 1900 році ще на одному видатному маяку зникли 3 доглядачів, і досі ніхто не знає, що з ними сталося. Але хто знає, якщо ви опинитеся поруч біля цього маяка вночі, коли туман огортає острів, чи не почуєте ви слабкий шепіт, що кличе вас на саму вершину? Це була моторошна історія про маяк. Історії такого типу чи багато інших на світі є безліч. Якісь з них реальні, а якісь рахуються легендою. Або просто вигаданою історією. Я можу розповідати і про них також, але це вже буде в майбутньому. І усе залежить від твого активу під цим відео. Тому якщо тобі ця історія сподобалася і ти хочеш бачити ще, то не забувай ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на цей канал. Тут ще буде багато цікавого. Усім пока!